Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. У березні 2014 року закон про її створення ухвалила Верховна Рада. 2015 року президент постановив щорічно вшановувати військових саме 26 березня. Наразі особовий склад Нацгвардії налічує понад 42 тисячі військовослужбовців. Сьогодні у всіх гвардійських частинах відбуваються урочисті заходи. Із професійним днем нацгвардійців привітали і перші особи держави.